День відкритих дверей у Березоворуцькому аграрному коледжі зібрав понад півсотні майбутніх абітурієнтів. Це випускники шкіл та професійних ліцеїв, які приїхали познайомитися з умовами навчання та проживання у закладі. Яким воно може бути їхнє студентське життя, бачила Наталія Литвиненко. Березань, Згурівка, Гребінка, Пирятин, Переяслав, Хмельницький та інші куточки України, з яких до Березоворуцького коледжу, так би мовити, на оглядини приїхали випускники шкіл та ліцеїв зі своїми керівниками та батьками. Приїхали подивитись навчальний заклад, можливо, вони зацікавляться, тому що випускники думають про завтрашній день, де будуть далі навчатися, ще працювати. Може, мені подобається, може, сюди прийду поступати, гайки крутить. Дуже гарно. Висловлюється прийом, так що є бажання подивитися. Хвалили дуже хорошо вчителів, преподають дуже хорошо, знання дуже хороше дають. Всі хороші відгуки против його. І як дитині оце вчиться, то саме ближчий навчальний такий хороший, дуже престижний заклад. Це тільки недалеко їздить, добиратися. І обучення дуже хороше. Ну, все тут хороше. Зустрічав абітурієнтів сам директор коледжу Василь Краснюк разом з викладачами, студентами та випускниками. Цього року Березоворуцький коледж планує набрати 150 студентів. Оголошений набір на денну та заочну форми навчання за трьома спеціальностями – агрономія, агроінженерія і технологія виробництва і переробки продукції тваринництва. Найбільш приємно, що приїхала ця молодь, свіжа молодь, яка бачить перспективу в житті і в розвитку нашої країни саме в аграрній сфері. Про що говорив наш президент, про що сьогодні самі факти кажуть самі за себе, що найбільш перспективна – це аграрна галузь. Аби залучити якнайбільше студентів, адміністрація закладу намагається створити комфортні умови для їхнього навчання, проживання і дозвілля. Студенти забезпечуються гуртожитком, є їдальня, працюють гуртки та спортивні секції, проводяться дискотеки та вечори відпочинку. Перше – це проживання, це світлі, зручні і наповнені новітніми технологіями аудиторії і лабораторії, які вони сьогодні оглядають. Вони дивляться сьогодні на майстер-класи і на виставки, дегустації. Сьогодні вони по праву можуть оцінити ту матеріальну базу в закладі, яка б забезпечила їм якісну підготовку. Кожне відділення коледжу продемонструвало свої можливості. У навчальних корпусах студенти і викладачі закладу облаштували дегустаційні виставки. Відділення виробництва і переробка продукції тваринництва показали гостям практичну базу. Студенти пригощали усіх охочих сирами та іншою молочною продукцією власного виробництва і виробництва інших фермерських господарств, з якими коледж співпрацює у рамках дуальної освіти. На одному з таких підприємств повний курс виробництва і переробки козиного молока пройшов студент 4-го курсу Євгеній Коверніченко. Ним пишається коледж. Директор жартома називає його живою легендою. Я працював на одній із козоферм. Там розводяться французькі племінні кози. І таких ферм на Україні всього дві, я був на одній з них. Тобто ти пройшов усі етапи виробництва сиру? Я там працював і на сирофабриці, і мав справу також з роздоїльним залом. В рамках однієї спеціальності ми даємо дві. На другому курсі, або точніше це перший вступний курс, вони вивчають технологію виробництва, продукції, тваринництва, за молока, м'яса, меду, яєць та інше. А вже третій, четвертий курс – це технології з переробки того ж самого молока, меду, яєць та іншого. Тобто отак, ці епостасі вони поєднують дві спеціальності. Агрономи теж показали абітурієнтам, як добре навчатися в Березоворуцькому коледжі і саме на їхньому відділенні. Практичні навчання студентів проходять на дослідно-колекційному полі – одному з найкращих в Україні, де вирощується понад 2000 видів і сортів сільськогосподарських культур та декоративних рослин. 15 сортів яблук, десятки сортів картоплі, колекція пшениці та інше. Нещодавно була облаштована аудиторія-оранжерея. Це лабораторія квітникарства, де зібрано понад 120 видів квітів. Розміщені вони зонально. У центрі аудиторії круглий стіл, за яким, власне, і відбувається процес навчання. У лабораторному корпусі агрономічних дисциплін зараз триває ремонт. Тут планується облаштувати клас бджолярства. Стіни і долівка цієї лабораторії пофарбовані у колір меду. Поряд будуть розташовані вулики з живими
бджолами. Це дасть змогу студентам глибше зануритися у професію. Окремий напрямок агрономії – ландшафтний дизайн. Величезна територія коледжу потребує повсякчас спеціалізованого догляду. Студенти облаштували клуби з урахуванням новітніх дизайнерських рішень. Директор називає їх умільцями від Бога. Адже не кожен може так віртуозно сформувати крону будь-якого дерева. Є таке трохи. Не буду скромнічати. Ну, а як тобі це вдається? Ну, розкажи. Ну, Василь Миколаївич чудово навчає. Їздили по різних областях, обрізали, і доволі непогано виходить. Особлива атмосфера – це не місто, це село. Свіже повітря, хороші викладачі, і на це досить дешево. Є все, що потрібно. Жити можна. Я думаю, варто сюди йти навчатись. На день відкритих дверей до Березоворуцького коледжу завітали також потенційні роботодавці, колишні випускники і викладачі Полтавської аграрної академії, які поділилися своїми враженнями. Покупательська спроможність українського населення не дає можливості навчатися ізначально у іноземних навчальних закладах. Березоворуцький навчальний аграрний технікум дає можливість сформувати кістяк знань для людей, які дійсно хочуть працювати в аграрному секторі. Саме навчання у сільськогосподарських навчальних закладах – це одна, мало того, що з благородних справ, але й дуже перспективна. Видно, що в технікумі є хазяїн. Це саме основне і на сьогоднішній час саме важливе. У день відкритих дверей абітурієнтів ознайомили з відділенням агроінженерії, яке дає знання та можливості з монтажу, налагодження, експлуатації та ремонту сільськогосподарського обладнання. Також показали, як організований відпочинок молоді та харчування.